But these ingredients were unknown in the 17th century. Potatoes and tomatoes had yet to arrive on Ukrainian tables. Уявіть собі класичний ідеальний український стіл, від якого одразу паморочиться в голові. Наваристий, густий червоний борщ, з якого йде пара. Величезна миска пухких вареників з картоплею та золотистою цибулькою. Свіжий салат зі стиглих помідорів, щедро залитий запашною соняшниковою олією. Ну і звісно, куди ж без товстого шматка ніжного сала з часником та скипкою чорного хліба. Це база, це наш культурний код, це те, що ми називаємо рідною кухнею. Слинка вже тече, правда? А тепер різка зупинка. Приберіть звук, вимкніть колір. Найкращий борщ, що поєднує покоління. Що тут відбувається? Давайте перенесемося в минуле на 300 років. Уявіть, що ви запросили на таку саму вечерю самого Богдана Хмельницького або легендарного Івана Сірка. Ви ставите перед ними цей розкішний стіл, очікуєте на компліменти, а натомість бачите на обличчях козацької еліти повне нерозуміння, а то й взагалі щирий жах. Чому? Бо якби ви запропонували гетьману картоплю чи помідор, він би подумав, що ви або збожеволіли, або прямо зараз намагаєтеся його отруїти якимось дивовижним плодом з пекла. Справа в тому, що 90% продуктів, які ми сьогодні вважаємо, так би мовити, споконвічно українськими, за часів козаччини просто не існували на наших землях. Їх ще банально не привезли з-за океану, не встигли одомашнити або взагалі вважати декоративними квітами чи небезпечними там бур'янами. Якщо ви сьогодні викинете з холодильника все, що з'явилося в Україні пізніше 17 століття, ви будете просто шоковані тим, наскільки порожніми стануть ваші полиці. То що насправді кипіло в казанах запорожців перед великими походами? Що говорили той самий автентичний давній борщ, якщо помідорів та картоплі не було навіть у планах? Чому наше славнозвісне сало насправді не було головним м'ясом на столі, і яку неймовірну екзотику, від якої сьогодні б відмовився сучасний гурман, подавали на бенкетах козацької старшини? Ви на каналі Контури Історії. Сьогодні ми з корнем вирвемо найпопулярніші кулінарні міфи. Розберемо буквально по гвинтиках побут наших предків і покажемо вам справжнє, жорстке і несподіване меню українців 17 століття. Готуйтеся, ваш погляд на історію та їжу вже ніколи не буде колишнім. Поїхали! Щоб ви просто уявили масштаб нашої колективної кулінарної ілюзії, давайте проведемо жорстку ревізію і розберемося з головними, так би мовити, перебульцями на нашому столі. Почнемо з нашого другого хліба – картоплі. Сьогодні без неї просто неможливо уявити ні борщ, ні гарнір, ні там життя взагалі. Але в 17 столітті, коли козацькі полки гриміли на всю Європу, українці картоплю просто в очі не бачили. Вона родом з Південної Америки, і її шлях до нашого шлунка був довшим і важчим за будь-яку війну. Навіть коли її завезли в Європу, люди роками не знали, що з нею робити. Французькі аристократи носили квіти картоплі у волоссі як просто прикрасу. А селяни по всій Європі щиро вірили, що ці плоди викликають проказу або божевілля. Більше того, люди часто намагалися їсти зелені ягідки, що з'являлися на кущах одразу після цвітіння картоплі. Отримували важкі отруєння з саланіном і в гніві називали рослину чортовим яблуком. Масова, так би мовити, картопляна революція в Україні відбулася лише наприкінці 18 століття, на початку 19 століття. Отже, забудьте про вареники з картоплею у війську Богдана Хмельницького. Це просто історична фантастика. Далі за списком – помідори. Тут ситуація ще абсурдніша. Ці соковиті червоні плоди теж припливли з Нового світу, але репутація у них була ще гірша, куди гірша, ніж у картоплі. Протягом 2 століть у Європі томати вважали смертельно отруйними. Їх вирощували в горщиках на підвіконнях, просто як декоративну екзотику. А лікарі писали трактати про те, як вони, так би мовити, візьмемо в лапки, роз'їдають людський шлунок. Уявіть собі, козаки вже мали вогнепальну зброю та флот, який штурмував Стамбул. Але про салат зі свіжих помідорів чи томатну пасту в борщі навіть не мріяли. Борщ 17 століття був геть іншого кольору, але про це ми поговоримо з вами трошечки згодом. Тепер соняшникова олія. Ми настільки звикли до нескінченних
жовтих полів соняшника по всій Україні, що вважаємо цю рослину нашою ледь не з часів трипільців. Ну і це справді є, що в Україні дуже велика кількість виробництва і вирощення соняшників, оскільки Україна лідер по експорту, власне, соняшникової олії, тому це справді в нас воно є і росте на наших чорноземах. Але ні, соняшник – це ще один іноземець з Америки. До середини 19 століття він був просто красивою квіткою в палісадниках. Ніхто не здогадувався вичавлювати з нього олію для смажень. Чим же тоді заправляли їжу наші предки? Масово використовували конопляну олію. Так, ви, не почули, саме коноплі були головною технічною та харчовою культурою. Також у хід йшла ляна олія, а якщо треба було щось смажити, то використовували тваринні жири – смалець, яловичий лій або вершкове масло, яке, до речі, було дуже дорогим задоволенням на той час. Не забуваємо і про кукурудзу. Величезні масиви, так би мовити, цариці полів, з якої сьогодні роблять все, буквально від пластівців до баноша, вона проникала на наші землі дуже і дуже також повільно, переважно з півдня через османське володіння, тому довгий час її називали турецькою пшеницею. Для середньостатистичного козака кукурудзяна каша була такою ж самою екзотикою, як для нас сьогодні насіння чіа чи кіноа. Навіть білий цукор був неймовірною розкішшю. Замість нього використовували мед або виварювали фрукти до стану густого сиропу. Тож, якщо ми зараз подивимося на наш умовний, так би мовити, стіл і просто приберемо з нього все американське та пізнє – картоплю, томати, соняшник, кукурудзу, цукор, какао та солодкий перець, перед нами залишиться досить пусте і дуже незвичне видовище. Виникає логічне запитання: якщо не було всього цього, то що ж тоді взагалі в нас було? Чим українці набивали шлунки, щоб мати силу, тримати важку шаблю та гарувати в полі від світанку до заходу? Повірте, реальне меню 17 століття вас дуже сильно здивує своєю суворістю, корисністю і величезною кількістю риби, але все по порядку. Отже, ми з вами з'ясували, що картоплі не було. Так і відчуваю, як багато кожен з вас розстроївся. То що ж тоді виконувало роль головного гарніру, що наповнювало шлунки і давало відчуття ситості? Відповідь дуже проста, але сьогодні вона здається нам абсолютною для нас екзотикою. Головними коренеплодами українського середньовіччя та раннього модерну була ріпа, пастернак, бруква та редька. Уявіть собі величезні українські поля, засіяні незвичною нам картоплею, а простою ріпою. Вона була справжньою королевою тогочасного столу. Ріпу пекли в печі, варили, парили, робили з неї пюре, яке за консистенцією нагадувало сучасне картопляне пюре. Але мало солодкуватий, такий певний специфічний смак. Вона була настільки стратегічно важливою, що неврожай ріпи означав реальну загрозу голоду для всього нашого регіону. Пастернак, який зараз рідко зустрінеш на звичайній сучасній кухні, теж був абсолютним хітом. Він давав стравам багато калорій та такий певний пряний аромат. Редька ж слугувала гострою закускою. Також масово вирощували капусту, цибулю та чесник. Ці культури ростуть на наших землях з дуже давніх часів, і по сьогоднішній день вони мають шалену популярність. Капусту квасили величезними дубовими бочками одразу на всю зиму, і це було головне джерело вітаміну С, яке буквально рятувало українців від цинги в холодний зимово-весняний період, який ми з вами буквально зараз, вже, дай Бог, по нашій українській погоді завершимо. Але одними печеними овочами сити, звичайно, що не будеш. Особливо, якщо ти воїн і постійно перебуваєш у сідлі. Справжньою основною енергією, фундаментом просто козацької дієти були каші. Гречка, пшоно, ячмінь та овес. До речі, білий рис тоді був недосяжною розкішшю. Його привозили за кордону і називали сарацинським пшоном. Тож їли його хіба що найбагатші гетьмани, чи старшина козацька, або козацький отаман. А от звичайне пшоно, тобто очищене просо, було абсолютним лідером козацьких походів. Саме з, власне кажучи, пшона варили легендарний, знаменитий козацький куліш. І це не просто каша, це геніальний польовий фастфуд
17 століття. Уявіть собі, ви зараз би йшли б не в Макдональдс, не там з якимись нагетсами, бікмак меню і так далі, ви би просто посеред поля могли зготувати і з'їсти кашу. Уявіть собі, дике поле, зупинка на привал, треба швидко нагодувати сотні воїнів. Береш воду, засипаєш пшоно, додаєш туди дику цибулю, яку тільки-но знайшов у степу, і найголовніше, затираєш усе це старим жовтим салом із часником, розтертим у дерев'яній ступі. Вариш усе це у величезному казані, просто на відкритому вогні. Виходить надзвичайно калорійна та жирна юшка, яка миттєво повертала сили після важкого денного походу чи кривавої битви. Швидко, максимально поживно і жодних складних кулінарних процесів. А тепер ми переходимо до просто найсакральнішого та найсвятішого, до нашої кулінарної реліквії – борщу. Ми вже знаємо, що ніяких помідорів чи там томатної пасти на той час просто не існувало. Тоді виникає логічне запитання, звідки борщ брав свій фірмовий колір і ту саму улюблену кислинку. Яким був справжній козацький борщ? Він би вас дуже і дуже здивував. Кислоту отримували зовсім іншим, значно складнішим шляхом через глибоку ферментацію. Головним інгредієнтом був буряковий квас. Його робили так: нарізали сирий буряк, складали у діжку, заливали водою і залишали бродити в теплому місці там, на декілька днів, а іноді і на декілька тижнів. Утворювалася різка, кисла, дуже насичена рідина зі специфічним запахом. Саме вона, а не вода з томатами, ставала базою, основою для українського давнього борщу. Тож замість томатної кислоти могли використовувати сироватку, квас-сирівець або ж додавали кислі фрукти та ягоди, вишні, кизил, дикі сливи і навіть квашені яблука чи щавель. Більше того, сам буряк тоді був не таким солодким і темно-бордовим, як наші сучасні селекційні сорти. До речі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що дуже багато овочів і фруктів, які ми з вами знаємо в сучасному вигляді, вони, так би мовити, продукти генної модифікації людини, селекції, змішування різних сортів і виведення тих, скажімо так, культур, які ми з вами знаємо сьогодні. Кукуруза сучасна, вона і близько так не виглядала, як її там знайшли в Америці. Сучасні томати, помідори також вони так не виглядали. Дуже вас сильно зможе здивувати, як виглядали кавуни там чи дині. Ось до, так би мовити, чарів, які проробили люди. Вони мали зовсім інакший вигляд і смакові якості, і ви б їх зараз точно не вживали. Повертаємося до буряка. Він був світлішим, ближчим до кормового, часто смугастим. Тому колір того старовинного борщу був не яскраво червоним, а швидше бурим, жовтуватим або блідорожевим. У цей вируючий бульйон на буряковому квасі кидали порубану капусту, коріння пастернаку чи петрушки, чималий шматок м'яса, якщо це було велике свято, або ж рибу і сушені гриби, якщо це був піст, як, власне кажучи, зараз. Густоту давали не картоплею, якої, нагадую, не було, а засмажкою з борошна або жменями пшона. Такий борщ мав надзвичайно глибокий, різкий, ферментований смак, який сучасній людині міг би здатися, так би мовити, надто різким, або навіть таким певним, експериментальним. Він був настільки густим і ситним, що в ньому буквально стояла ложка. Адже борщ був універсальною їжею і першою, і другою стравою одночасно. З'їв миску такого варева і маєш енергію махати шаблею буквально півдня. Але як щодо м'яса, ми ж нація свинопасів, чи не так? Ми ж завжди їли гори сала, а ось і ні. На вас чекає ще один величезний розрив українського шаблону. Переходимо до найсмачнішого, переходимо до м'яса. Якщо запитати будь-кого, з яким продуктом перш за все асоціюється українська кухня, 99 буквально відсотків, не замислюючись, дадуть відповідь, звичайно, що це сало.
Існує залізобетонний, вкорінений у масову культуру стереотип, що козаки тільки те й робили, що їли сало просто величезними шматками, заїдаючи його чесником та цибулею. А свинина була ледь не єдиним джерелом тваринного білка. Але якщо ми зазирнемо в історичні документи 17 століття, нас чекає чергове величезне здивування. Свинарство на наших землях, воно дійсно існувало, і сало справді масово заготовляли. Чому? Бо це ідеальний стратегічний продукт для військових походів. Воно довго не псується, навіть у літню степову спеку. Не потребує складних умов зберігання, воно неймовірно легке і при цьому фантастично калорійне. Шматок міцно посоленого старого сала з сухарем міг тримати воїна на ногах буквально цілий день важкого переходу. Це був такий собі, так би мовити, універсальний енергетичний батончик, ну, не знаю, якийсь сучасний снікерс, ідеальний сухпайок 17 століття. Але в щоденному домашньому раціоні українців, коли вони не воювали і не йшли в далекий похід, свинина займала далеко не перше місце в раціоні українців. Головним м'ясом на столі була яловичина. Воли були головною тягловою силою, на них чумаки їздили по сіль до Криму, ними орали землю. До речі, на цьому кроці зроблю невеличку рекламу. Якщо ви не читали твір Григора Тютюнника під назвою «Климко», прочитайте його обов'язково. Дуже гарний, крутий твір, написаний, присвячений одному такому дуже гарному, красивому українському прізвищу. Там якраз, власне, описано, як головний герой, він зі своїм дядьком мандрує в Крим за сіллю, зокрема з чумаками, на волах і так далі, і так далі. Тому, якщо не читали, то рекомендую після перегляду цього відео обов'язково прочитати. Волами орали землю, ними перевозили важку артилерію. Коли віл старів або травмувався, він йшов, на м'ясо. Також через постійні контакти, як військові, так і торговельні, з Кримським ханством та Османською імперією українці переймали їхні кулінарні звички. І споживали дуже багато баранини. Хтось знає, хтось не знає, мусульмани, вони не споживають свинину, для них вона, так би мовити, по їхній релігії, вона є як брудна тварина, тобто змішана з всякими, як кажеться, речами. Ось тому вони її не вживають, тобто на релігійному підґрунті. Ось тому в них дуже сильно була популярна. Та і зараз є, власне, баранина, тобто так само кавказькі народи, вони дуже сильно полюбляють, тому в відповідності ми свій раціон, в свою культуру, так би мовити, кулінарну споживання також це, відповідності переймали. Смажена баранина на відкритому вогні, м'ясо овець було абсолютною класикою для 17 століття українців. Не варто забувати і про дичину. Звичайно, що зараз полювання – це швидше для мене як браконьєрство. Та й в сучасних реаліях ви ж не будете там йти кудись в ліс, полювати якогось зайця, добувати і так далі, і так далі. Тобто соціалізація людства, вона вже пішла, слава Богу, в прогрес в деяких відношеннях. Тому, якщо дивитися на 17 століття, все ж таки дичина, полювання, вони ще дуже сильно були популярні для раціону харчування, тому, власне кажучи, вона була присутня. 300 років тому наші безкрайні ліси і степи буквально кишіли живністю. Вполювати дикого кабана, косулю, зайця чи там настріляти диких качок міг практично кожен, хто мав зброю, і хто, власне кажучи, вмів нею користуватися. Тому на столах і, власне, простих козаків, і заможної старшини регулярно з'являлося м'ясо диких тварин. Його запікали на величезних рожнах, довго тушкували в казанах зі спеціями, робили з нього кров'янки та ковбаси, що популярно і по сьогоднішній день. Знаменитий французький інженер Гійом Левасен де Боплан, який залишив детальні описи України того часу, дуже хвалив майстерність українців у приготуванні дичини. Він склав карту відповідності тогочасної України. Думаю, що вона у вас тут буде виведена на екрані, бо це одна з дуже детальних тогочасних мап Гетьманщини, мап України. Але зараз я розповім вам факт, який остаточно розірве ваші кулінарні шаблони. Справжнім, абсолютним королем українського столу було зовсім не м'ясо. Мені все дуже важко повірити, але було не м'ясо. Це була риба.
Чому саме риба? Відповідь лежить у площині релігії. Життя тогочасного українця було суворо і безкомпромісно підпорядковане церковному православному календарю. А в ньому понад 150 днів на рік – це суворі пости. Майже половину свого життя людині категорично заборонялося їсти будь-яке м'ясо, молоко, сир, масло чи яйця. Ну, тобто тварин і відповідні продукти тваринного походження. Чим було заміняти життєво необхідний білок? Звісно ж рибою, яку в певні дні посту дозволялося вживати. І тут ми маємо згадати, якими були наші великі річки до того, як на них почали будувати каскади, сучасні гідроелектростанції та дамби. Дніпро, Південний Буг, Дністер – це були справжні живі рибні магістралі. Вода буквально кипіла і кишіла рибою. Уявіть собі видовище. З Чорного моря аж до самого Києва проти течії вільно піднімалися гігантські осетри та білуги. Зараз це дуже вже, не прям що дуже дефіцитна риба, але вона дуже дорога. На жаль, їхні популяції все більше, так само, власне кажучи, і браконьєрством, і за рахунок того, що ареали їхнього поширення винищуються, забруднюються, річки стають мілкіші і так далі, і так далі. Тому зокрема, білуги, вони в Україні на грані зникнення, винищення абсолютного. Власне, якщо глянути 300 років назад, тобто це було як добрий день для наших пращурів. Це не якісь там сучасні карасики чи коропи розміром з долонь. Це були справжні річкові монстри вагою по 200-300, а іноді навіть по 400 кілограмів. Уявіть собі рибину розміром там з, не знаю, як 4 я образно. Історичні хроніки згадують рибин, для перевезення яких потрібен був цілий міцний віз, запряжений парою волів. Осетр, севрюга, величезні соми, щуки, судаки. Риба була настільки доступною і дешевою, що її щодня їли абсолютно всі. Від найбіднішого селянина, який міг піти на річку просто наловити цієї риби, до найвпливовішого гетьмана. Її масово сушили на сонці і вітрі. Сушена тарань була обов'язковим, критично важливим провіантом на козацькому флоті. Коли запорожці йшли на своїх чайках штурмувати турецькі фортеці, рибу також тоннами солили у величезних дубових діжках, вялили, коптили густим димом, варили з неї фантастично наваристі юшки. Але найцікавіше – це чорна ікра, яка, власне, йшла з осетра і з білуги. Сьогодні це просто елітний делікатес, символ неймовірного багатства і статусу, де маленька баночка коштує просто шалених грошей. Зараз все коштує шалених грошей, але, власне, маленька баночка чорної ікри, вона, в відповідності, зараз коштує, дай Бог. До речі, якщо ви ще не підписані на канал Контури Історії, підпишіться, поставте вподобайку даному відео, і якщо ви хочете підтримати розвиток україномовного контенту, хочете допомогти автору придбати невеличку баночку чорної ікри, в описі під цим відео є актуальні реквізити. Ви можете не лише лайком чи там коментарем під цим відео допомогти просуванню каналу, але і фінансовим аспектом. Всім наперед дякую, хто в цей нелегкий час може знайти пару гривень, підтримати розвиток української історії. А в 17 столітті на українських землях чорна ікра була абсолютно буденною їжею. От я б хотів дуже сильно жити в такий час, де б справді вона була буденною. Осетрових було стільки, що ікру добували просто цілими бочками. Її не мастили там якимось тонесеньким шаром на бутерброд, просто щоб був вигляд її буквально їли великими дерев'яними ложками, замішували в тісто, додавали в каші замість жиру. Ікра – це омега-3 жирні кислоти, тобто яких за сучасними тенденціями, в раціоні їх стає все менше і менше. Слава Богу, що 300 років назад з цим було все в порядку. Сушили на сонці і навіть пресували спеціальні тверді брикети, щоб зручно було кинути в торбу, коли ви відправлялись кудись в дорогу, там в похід, допустимо, чи так далі. Тож, коли ви наступного разу будете думати про багатий український стіл минулого, уявляєте не гору свинячого сала з картоплею, а величезного румяного запеченого осетра, миску густої рибної юшки, ухи та глибоку діжку свіжої чорної ікри.
Але після такої ситної і часто солоної їжі завжди хочеться пити. І те, чим козаки втамовували свою спрагу, теж заслуговує на окрему увагу. Переходимо до того, чим козаки тамували спрагу. І це не горілка. Після такої ситної, жирної, а у випадку з рибою ще й дуже солоної їжі, пити хотілося постійно. Забудьте про солодку газовану воду, кока-колу, пепсі, спрайти, там чай у пакетики чи магазинні соки. До того всього, звичайно, що не було. Головним повсякденним напоєм, який пили абсолютно всі, від буквально найменшої дитини до сивого гетьмана, був квас. Але це зовсім не той солодкий, приємний газований напій з пластикової пляшки чи там жовтої бочки, до якого ми звикли сьогодні. Справжній старовинний квас, який тоді часто називали сирівцем, робили на основі житнього борошна, солоду та підсушеного дуже твердого чорного хліба. Він був екстремально кислим, різким на смак, мутним і мав сильний хлібний аромат. Цей напій ідеально втамовував спрагу під час виснажливої роботи в полі або в тривалому військовому поході під палаючим південним сонцем. Крім житнього, українці масово робили квас із яблук, груш, лісових ягід і навіть із березового та кленового соку. Канадці тут би позаздрили, який величезними діжками заготовляли щовесни. Другим за популярністю безалкогольним напоєм був узвар. Густий, темний, дуже насичений компот із сушених фруктів. Сушню, або, як в нас на моїх теренах називають сушку, груші дички, яблука, сливи, вишні часто сушили та злегка підкопчували в печі. Тому справжній козацький узвар завжди мав глибокий, характерний аромат димку. Він був набагато густішим за наші сучасні компоти, а замість цукру, який тоді був абсолютною, на щастя, розкішшю, до нього щедро додавали просто трошечки натурального меду. А як щодо алкоголю? Існує величезний стереотип, нав'язаний нам ще буквально імперською пропагандою, що козаки були ледь не хронічними пияками і пили горілку просто відрами. Це абсолютний міф. Горілка або оковита, продукт перегонки жита чи пшениці, тоді справді вже існував, але процес її виробництва був досить складним і дорогим, тому щоденно від нудьги її точно не пили. Це був міцний напій виключно для великих свят або статусних банкетів. Більше того, у військових походах війська Запорозького, особливо під час морських рейдів на чайках чи під час облоги, вживання будь-якого алкоголю каралося смертною карою. П'яного козака просто викидали за борт або страчували. Дисципліна була залізною. Чому? Я думаю, тут нікому не треба пояснити, але я все рівно поясню. Якщо, наприклад, ви, скажімо так, зараз спите вночі, ви відпочиваєте, ваш якийсь товариш, він є на варті. Він, так би мовити, собі мекнув, заснув, заспав, в той час могли оточити табір вороги, напасти, і ваше життя без перебільшення залежало від тверезості вашого побратима, який був там караульним, черговим, відповідності, був на своєму пості. Що ж тоді пили в корчмах на свята? Головним алкоголем було пиво та різноманітні питні меди. Пиво варили майже в кожному великому господарстві. Воно було темним, густим та дуже міцним і часто нагадувало рідку хлібну юшку, якою можна було навіть наїстися. А от питні меди – це справжня гордість стародавньої української кухні. Їх виготовляли шляхом дуже довгого, повільного брудіння величезної кількості меду з водою, ягідними соками та прянощами. Процес витримки міг тривати багато-багато років, як хороше гарне віскі. Старий вистояний питний мед був елітним урочистим напоєм для весіль та святкувань великих військових перемог. І тут ми підходимо до найцікавішого розриву шаблону – до кави. Сьогодні ми часто не можемо уявити свій ранок без філіжанки, еспресо чи капучино. А як щодо українців 17 століття? Ви не повірите, але українська еліта того часу вже добре знала смак цього чорного напою. Завдяки тісним і постійним контактам з Османською імперією, як військовим, так і торговельним, власне кажучи, шляхом із зв'язків, мішки з кавовими зернами та мідні джезви потрапляли в Україну дуже рано. Згадайте легендарну
легендарного українця Юрія Кульчицького, який після битви під Віднем у 1683 році відкрив нам кав'ярню. Ну, не нам, а, власне кажучи, там в Відні відкрив кав'ярню і фактично навчив Європу пити каву. Тож поки в Лондоні чи Берліні кава ще була небаченою заморською, такою диковинкою, козацька старшина в Чигирині цілком могла обговорювати дипломатичні справи за філіжанкою гарячого, міцного, завареного по-турецьки напою. До речі, про козацьку старшину. Якщо ми зазирнемо на кухню української еліти, гетьманів, полковників, генеральних писарів та просто заможних міщан, ми остаточно розіб'ємо міф про те, що козаки були просто неотесаними селянинами у широких шароварах. Меню старшини було абсолютно європейським, безсоромно розкішним і неймовірно дорогим. Їхні офіційні бенкети шокували іноземних послів просто своїм розмахом. На столах української еліти стояли страви, щедро приправлені імпортними спеціями, які в ті часи в Європі коштували просто на вагу золота. Заморський чорний перець, гвоздика, імбир, кориця, мускатний горіх – усе це масово закуповувалося в східних та європейських купців. Уявіть собі, до того ж самого святкового борщу чи запеченого осетра для багатого сотника чи полковника кухарі могли додати справжній шафран. Робили це для того, щоб надати страві шляхетного золотистого кольору та підкреслити свій дорогий і високий статус. Замість звичайних яблук, груш та ріпи на столах старшини красувалися екзотичні фрукти, які спеціальними караванами везли з півдня і зберігали у глибоких кам'яних льохах. Свіжі лимони, солодкий інжир, мигдаль, фініки, родзинки та навіть мариновані оливки були цілком звичними закусками на дипломатичних прийомах у гетьманській резиденції. І запивали вони всю цю неймовірну розкіш не простим домашнім пивом чи узваром, еліта масово імпортувала найкращий світовий алкоголь. У підвалах Богдана Хмельницького та Івана Мазепи зберігалися тисячі літрів елітних рейнських вин з Німеччини, солодкої Мальвазії з Греції, дорогих французьких, італійських та іспанських вин. Усе це подавалося гостям у вишуканому срібному, золотому чи тонкому скляному посуді, часто привезеному з Венеції. Як бачите, українська військова та політична верхівка 17 століття була глибоко інтегрована у світову економіку і споживала ті ж самі гастрономічні делікатеси, що й найвищі аристократи в Парижі, Відні чи Варшаві. Тож який головний висновок ми можемо зробити з цієї великої історично-кулінарної подорожі? Українська кухня 17 століття була геть іншою, зовсім не такою, якою ми її малюємо в нашій уяві. Без картоплі, без червоних помідорів, без соняшникової олії і навіть без кукурудзи. Але вона точно не була бідною, нудною чи примітивною. Вона була неймовірно потужною, здоровою і поживною. Вона базувалася на місцевих стійких коренеплодах, на неймовірній кількості дичини та величезній рибі з наших чистих річок, на складній ферментації та бурякових квасах. А на верхівці суспільства вона ще й вражала заморською розкішшю, елітними винами та екзотичними спеціями. Наша гастрономічна історія так само багата, багатогранна і складна, як і наша політична історія. Вона ніколи не стояла на місці, вона постійно розвивалася, вбирала в себе найкраще з усього світу і зрештою створила ті самі шедеври, які ми кожен день з вами смакуємо, обожнюємо сьогодні. А тепер, друзі, питання особисто до вас. Уявіть, що вас закинули в 17 століття. Чи змогли б ви вижити на дієті козацької епохи? Від чого вам би було б найважче відмовитися? Від смаженої картоплі, від свіжого літнього салату з помідорів, чи, можливо, від звичайного соняшникового насіння? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях під цим відео, я все уважно читаю. Також не забувайте підписуватися на канал Контури Історії, тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео, і обов'язково ставити лайк цьому відео, щоб якісного українського мовного історичного контенту ставало ще і ще більше. Дякую кожному з вас за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бережіть себе.